Доброго вечора нашим гостям. Тож, із перших вуст, що відбулося сьогодні на форумі? Форум, який присвячений ідентичності, ми вдруге його проводимо в музеї. Сьогодні він розпочався вчасно, були заявлені наші спікери, але через декілька хвилин після початку якісь невідомі для мене люди. І досі не знаєте, хто це були? Я не знаю, хто ці люди. Вони почали гучно дуже спілкуватися зі спікерами, образливо. Неможливо було їх припинити, тобто це була вже не дискусія, вона з самого початку стала монологом цій спільнотою, тому що їх було декілька, біля 10 людей. І я так вважаю, що метою було зірвати саме захід, тому що теми, які ми почали обговорювати, вони дуже гострі, і це викликало таку ж гостру реакцію. Тобто ми зробили невеличку перерву, викликали поліцію, коли вже всі затихли, все було з'ясовано. Тобто конфлікт вичерпаний. Конфлікт був вичерпаний, і ми продовжили сьогоднішню працю свою на цьому форумі. От. Ну, а звинувачували нас, звісно, що ми проросійський музей і робимо таку проросійську, маємо проросійську риторику, і ми не маємо займатися науковими дослідженнями і не маємо права ці наукові знання розповсюджувати. Що про російську, що викладав спікер на той момент, про що говорили? Тема ідентичності? Так, я спробую. Виступив Єгор Засипкін, науковий співробітник музею, і він розповів, ну, ті речі, я насправді не зовсім погоджуюсь з пані Юлією, що це гострі теми, ну, ці теми дуже давно в історії як науці обговорюються і працюють. Перед виборами в нас і дуже гострі. Я не бачу в них нічого, відверто кажучи, гострого. Він виклав напрацювання, які свідчать про те, що українські козаки не були виключно селянами, які займалися антифеодальною боротьбою, а що вони, власне кажучи, пов'язані з нашими елітами ще доби Київської Руси, що існує певна безперервність, що вони виступали, зокрема, з державотворчими ідеями. Але я погоджуся з тим, що, очевидно, було завдання зірвати, тому що побачити тут проросійськість, я не знаю, могло щось викликати, слово «міф», да? В застосуванні до козацтва. Але тобто люди можуть сприймати міф як неправду. Справа в тому, що ми знаходимося на науковому заході. І якщо ми говоримо про історію як науку, то існує кілька монографій, які говорять про козацький міф, тобто не про козацтво як реальне явище 16-18 століття, а про козацтво в наших уявленнях. Як формуються ці уявлення, якими вони є, як вони впливають на формування нашої української ідентичності. Власне кажучи, цьому було присвячений цей форум. Ну, знаєте, мені дуже цікаво було почути на свою адресу, причому на той час я ще не виступав, московський запроданець, ну і так далі. Це було так цікаво. Я також не розумію, що може, що про російського. Я хоч якийсь слід, що тут може бути? Ви розумієте, ці люди просто демонстрували, на жаль, абсолютну, фактично відсутність знань в сфері, зокрема, українського козацтва. Нічого страшного немає, коли знань немає. Але, якщо ти хочеш їх отримати. А якщо ти прийшов просто покричати, і видно, наскільки ти не розбираєшся в темі, це трошки смішно. Можливо, це не співпадіння в питаннях інтерпретації історичних фактів якихось. Може бути для цього так? Треба знати історичні факти, щоб була не співпадіння інтерпретації. Угу. Ви сказали, що ви не знаєте, хто ці люди. Можливо, хтось підбурював. Якщо ви кажете, що це була провокація, Вони називали себе козаками і наполягали вони на козаки. Тому, вони козаки, і вони наполягали на тому, що коли ми говоримо про козацтво як міф, то їх не існує, і ми заперечуємо взагалі існування такого факту і явища, як козацтво. Тобто каміння у слові міф.
Ну, ви розумієте, коли ми говоримо про форум, який присвячений проблемам формування ідентичності, ми маємо усвідомлювати, що ми теж маємо деякі імперські міфи щодо козацтва. Тобто ми маємо, наприклад, таке явище, як шароварщина, да, як хуторянщина, дещо, що пов'язано в більшою мірою з невіглаством. Але ми намагалися спробувати мати діалог спільнотою для того, щоб їм розповісти, що саме є реальне козацтво, а не те, що багатьох людей є якісь уявлення про це. А хто, до речі, учасники цього заходу, форуму? Науковці, співробітники музею, як вже місцеві, сказав, місцеві. Так, як сказав вже пан Олег, Єгор Засипкін, співробітник відділу 17 віку, який займається саме вивченням козацтва. Дніс Шаталов, співробітник Інституту ТКУМА, вивчення історії Голокосту. Ірина Рева, яка є співробітницею музею. Пан Олег, до речі. І Олександр Старик, завідуючий відділом археології, який займається пізнім середньовіковим і вивчає саме козацьку добу. Це була тема його дисертації. Так, викликали поліцію. Як розцінили поліцейські, коли приїхали на місце, розбиралися, складали? Так, розбиралися, складали, склали протокол, взяли з нас пояснення щодо цих подій, вели перемовини з цими людьми, закликали їх до цивілізованого діалогу, тому що дійсно дуже багато було образ, які закидали до наших співробітників. Це було дуже важко витримати, дійсно, такий тиск. До речі, цей тиск відбувається вже майже 2 роки на музей в такому сенсі. І дійсно були знервовані під цей час, тому що це дійсно науковий захід, і ми мали б обговорити це для того, щоб подалі працювати з цим, саме з формуванням ідентичності, музейними методами. Але отакий був випадок неприємний з цього приводу, як можна було науку сприймати як дещо, що може обслуговувати якісь певні політичні інтереси. Так. Я все ж таки уточню. Ви сказали, що проблема ідентифікації, вона гостра. Ваш колега вважає, що вона така щоденна на сьогодні, так? Ні? Як будемо з цим питанням? З якою відповіддю залишимося? Мені здається, що це все ж таки проблема така щоденна. Це проблема, яка виникає і має витоки з того, що ми маємо все ж таки розуміти, що саме створює державність. Так? Тобто усвідомлена, чітка, ясна ідентичність або ідентичності, тому що ми маємо справу з гібридним її станом. Тобто ми маємо розуміти, що це є першою ознакою держави, коли нація усвідомлює поза межами своєї етнічної складової, що ми таки об'єднані однією метою, державою, межами, суверенітетом і таке інше. І зараз, коли ми маємо і анексію, і окуповані території, ми маємо розуміти, що проблеми державності, криза державності, вона існує, і ми маємо ці питання ставити. І навіть якщо ми не можемо зараз відповісти на них, це не означає, що ми маємо їх уникати.
Так, у подальшому, пане Олеже, будете знаєте, цікаво, обговорювати. Цікаво те, що одна з доповідей, яка звучала, була саме про те, як відроджується і використовується козацька складова в українській ідентичності в умовах російської агресії. На прикладі нарукавних знаків в Збройних силах, в добровольчих батальйонах. Ось і, ну, знову ж таки, я відверто не знаю, що треба мати в голові, щоб вбачати, наприклад, в такій доповіді чи в моїй доповіді якусь проросійську позицію. Це, ви знаєте, не до мене, це до психіатра. Так, ви сказали, що тему цю піднімаєте вже не вперше. Чи не зникло у вас бажання обговорювати її ще раз в зв'язку з такими подіями? Так, це, будете продовжувати? Це другий форум. Наприкінці року, після першого форуму, ми робили науково-практичну конференцію з цією ж темою. І цей форум, він продовжиться у грудні, коли ми також будемо проводити свою науково-практичну конференцію. Ні, ми не будемо зупинятися на цьому. Це дуже важлива річ, дуже актуальна і, як виявилось, дуже гостра потреба саме в науці, коли вона викликає такі дискусії, палкі і пристрасні. Тобто, ну, це добре, що люди прагнуть до науки, але хотілося б, щоб вони ще і були здатні до діалогу. Так, ну що, на сьогодні дякую вам. Я сподіваюся, непорозумінь більше не буде. Тему будемо вивчати, будемо вас слухати. І дякую вам за те, що прийшли і роз'яснили. Дякую.